Прогноз погоди на неділю, 13 листопада. Схід сонця 6 година 51 хвилина. Захід 16 година 21 хвилина. Місяць у Овні, Тільці, 15-та місячна доба. За народним календарем 13 листопада вшановується пам'ять апостолів від 70-ти. Стахія, Амплія, Урвана, Наркиса, Апелія і Ариставула. У давнину цього дня відзначали свято рибалок. У народі казали, хороша рибалка має за клюванням знати, що рибу сазаном звати. Наші пращури цього дня прислуховувались до снігура. Якщо він свистить, незабаром буде зима. А ось якою буде погода 13 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 13 листопада 2016 року у Миколаєві та області хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. В місті – без опадів, по області місцями з самого ранку йтиме дрібний дощ, під вечір його замінить дрібний сніг. Вітер південно-західний – від 6 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 59%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуса, а в день – плюс 10. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується 0, плюс 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 7-11 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.